боровся за нас. І дуже важливо пам'ятати його, вшановувати його пам'ять і те, що він робив. Слава! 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 Єдино актуальні ідеї на сьогодні – це ідеї Степана Бандери абсолютної перемоги без жодних компромісів і тотальної боротьби до остаточної перемоги. Степан Бандера ще в 59-му році казав, що у своєму інтерв'ю про те, що західні держави повинні діяти активно для того, щоб протистояти імперським амбіціям Росії. В умовах війни більш ніж актуальна, і ті ідеї, які він закладав тоді, зараз, по суті, ми маємо ту саму ситуацію і маємо продовжувати боротьбу.